Війна змінила нас назавжди. Ми гуртуємось, ми допомагаємо один одному. Для нас немає поняття «свої» або «не свої». Є ми і є ворог. І для того, аби його перемогти, нам потрібно бути одним цілим, підтримувати і допомагати один одному у скрутний час. Так відбулось і 10 жовтня, коли поблизу Кременчука, у селі Чечелове, уламки російської ракети понівечили будинки мешканців. Того ж дня міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із заступниками відправився до постраждалих людей, щоб з'ясувати, чим і як наше місто може допомогти селянам. Про Малецького. Приїхав сюди, ходив у дворі, дивився, все сказав, хоч це і не місто, а село, але ми вам допоможемо. Також міський голова заходив у двори, домівки, спілкувався з мешканцями, запитував і заспокоював. Що дуже здорово. Ну дивіться, ми вам допоможемо, 20 тисяч від міста. Не плачте, не переживайте. Ну що ви плачете? Морква є, живі, саме головне, оце все. А все буде... Лучше б мене вбили. Не переживайте, що ви таке ото кажете? Все буде нормально, дах тепер буде новий у вас, самий кращий в селі буде. Побачивши наслідки російського терору, міський голова прийняв рішення допомогти. Так, попри те, що Чечелеве не відноситься до Кременчуцької територіальної громади. Але зараз немає чужих. Комунальні служби Кременчука за розпорядженням Віталія Малецького відправились на допомогу. Прибирають зруйновану покрівлю та сміття, заклеюють вікна. Окрім цього, кожна родина, чия домівка зазнала серйозних ушкоджень, отримає від міста 20 тисяч гривень. Це соцзахист наш. Написати заяву на матеріальну допомогу. Ми оці кілька домів, які тут, от, там по 20 тисяч десь матеріалки вам дамо, тому що у вас найбільше руйнування. От Настін дом, ваш оцієї бабусі дом, зараз зробимо. У нас оте депутати є, ми завтра приймемо рішення, в п'ятницю на сесії затвердимо, і місто вам допоможе, як виняток. Це не наша територія відповідальності, але ви живете біля міста, ми можемо допомогти, тому допоможемо. Нікого не кормили обіцянками, що колись хтось приїде і допоможе прибрати побиті вікна. Що з часом хтось допоможе самотній бабусі прибрати купу перебитого шиферу у дворі. Приїхали і зробили. І не хтось, а кременчужани. Бо справа не в гучних словах. Справа в людяності. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини.